чому мало хто знає, ось володарям Мукачева по Роднецькому договору на вічне владіння передавались Краков, Люблін, Брест і даже Львов. Володарі Мукачева становилися центром событій Довгої війни. Айно, ото був унікальний случай. Є тут один документ, важний для історії Мукачева, який або не знають нині в Мукачеві, або, якщо б могли ще вспіти щось додати, або покликати нас. Согласно того документа був договор Родноцький. Тепер тут город є десь на території Румунії. Договор від 1656 року, де в Мукачеві, Мукачево було столицю великого такого державного утворення, де Мукачево стало столицею для Кракова, для Любліна і для теперішнього білоруського Бреста, і навіть для Львова. Мало хто знає, що владарями Мукачева по Родноцькому договору на вічне владіння, по тексту написано, передавалися Краков, Люблін, Брест, Львов. Владарі Мукачева становилися центром событій великих подій тої великої довгої війни у Середньовіков'ї. Причому вони мали плани єдні, почти всі, задавити польсько-католицьку експансію і ті ростки унії, котріся родили в Ужгороді діяннями католиків Габсбургів. Тому стоїло би на праздник Мукачева пригласити представників Кракова, Бреста, Львова і зачитали їм отот древній договор. Понятно, договор дійствував недовго, однако є що приємно вспомнити. Унікальна історія нашого древнього Мукачева.